Маруся Богославка, що на Чорному морі, на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная, що у тій то темниці пробувало сімсот козаків бідних невольників. То вони тридцять літ у неволі пробувають. Божого світу сонця праведного у вічі собі не видають. То до їх дівка бранка, Маруся, попівна Богуславка приходжає, словами промовляє. Гей, козаки, ви біднії невольники. Угадайте. Що в нашій землі християнській за день тапера? Що тоді бідні невольники зачували? Дівку бранку, Марусю, Попівну Богославку Богуславку по річах познавали, словами промовляли Гей, дівко бранко, Марусю, попівно півно Богуславко. По чим ми можем знати, що в нашій землі християнській та тапера. Що тридцять літ у неволі пробуваєм божого світу, сонця праведного у вічі собі не видаєм, то ми не можемо знати, що в нашій землі християнській за день тапера? Тоді дівка Бранка, Маруся попівна на Буславка зачуває, до козаків словами промовляє. Ой козаки, ви бідні і невольники, що сьогодні у нашій землі християнській великодня субота, а завтра святий празник, роковий день, великдень. То тоді ті козаки теє зачували. Білим лицем до сирої землі припадали, Дівку бранку, Марусю, попівну Богуславку кляли, проклинали, та бодай ти, дівко, бранко, Марусю, попів на Богуславку, щастя й долі собі не мала, як ти нам, святий празник, роковий день, великдень сказала. То тоді дівка бранка Маруся попівна богославка Теє зачувала, словами промовляла Ой козаки, ви, бідні і невольники, та не лайте мене, не проклинайте. Бо як буде наш пан турецький до мечеті від'їжджати, то буде мені дівці бранці Марусі попівні богославці на руки ключі віддавати, то я буду до темниці приходжати. Темницю відмикати вас всіх бідних невольників на волю випускати. То на святий празник роковий день великдень. Став пан турецький до мечеті від'їжджати, Став дівці бранці Марусі по півні богославці на руки ключі віддавати. Тоді дівка бранка Маруся. Попівна Богуславка добре дбає, до темниці приходжає, темницю відмикає всіх козаків, бідних невольників, на волю випускає, і словами промовляє ой козаки ви бідні невольники. Кажу вам, добре дбайте, в городи християнські утікайте, тільки прошу я вас. Одного города Богуслава не минайте, моєму батьку і матері знати давайте, та нехай мій батько добре дбає, грунтів великих маєтків нехай не збуває, великих скарбів не збирає. Та нехай мене дівки бранки марусі, Попівни-богуславки з неволі не викупає, бо я вже потурчилась, побусурменилась для розкоші турецької, для лакомства нещасного. Ой визвали Боже нас, всіх бідних невольників з тяжкої неволі, звіри бусурменської на ясні зорі, на тихі води, у край веселий, у мир хрещений. Вислухай, Боже, у просьбах щирих у нещасних молитвах нас, бідних невольників.